категорично заперечує. У головному управлінні національної поліції в області розповіли подробиці справи щодо самогубства неповнолітньої франківчанки через домагання батька. У ході п'ятимісячного розслідування стало відомо, що підозрюваний 4 роки вступав у статеві зносини зі своєю 17-літньою донькою. У серпні минулого року дівчину знайшли повішаною на дереві в одному з скверів міста. На тілі якої при огляді було виявлено тілесні ушкодження у вигляді странгуляційної борозни, були порізи на зап'ястях та інші тілесні ушкодження. Крім того, при огляді місця події в одязі загиблої було виявлено дві пересмертні записки, в одній з яких вона обвинувачила свого батька в доведенні до самогубства, тому що він протягом останніх років примушував її до вступу в статеві зносини, що в подальшому стало причиною її смерті. Потерпіла проживала в багатодітній сім'ї і була найстаршою з дітей. Її вихованням здебільшого займався батько. Як з'ясувалося, мати навіть не цікавилася навчанням дитини. Було опитано багато друзів, було опитано однокурсників, відповідно проводилися і з керівництвом навчального закладу, де дитина навчалася. Всі дитину характеризували з позитивної сторони. Звичайно, дивні відносини з батьком були встановлені і на той момент до виявлення тіла дитини. Це подруги сказали про те, що у них дивні відносини з батьком були. Так само нам було повідомлено в навчальному закладі про те, що навчанням дитини цікавився тільки батьком. Наразі чоловік перебуває у СІЗО. Йому загрожує від 7 до 10 років ув'язнення. Проте вини він не визнає, посилаючись на психічні розлади доньки.